Два перекриття руху по трасі Одеса-Чорноморськ за один ранок. Працівники порту вже 8 місяців не отримують зарплати. Доведених до відчаю людей лише годують обіцянками. Всі подробиці розповість Мішель Арманд. Більш ніж півсотні ошуканих співробітників фірми «European Agro Investment Ukraine» вийшли на акцію протесту. Перекрили рух на вулицях Перемоги та Транспортній, поруч із залізничними коліями, що ведуть в порт Чорноморськ. Людей не злякав навіть проливний дощ. Ми все одно всі вийшли на мітинг, тому що ми не можемо прокормити ні своїх сім'ї, ні на лікування грошей не маємо, ні взагалі не можемо жити. Дайте нам роботу. Другий термінал порту Чорноморськ віддали в оренду ще у 2018 році приватній компанії «European Agro Investment Ukraine». За словами робітників, 50% фірми належить компанії з Нідерландів, а ще 50% – громадянці України Оксані Шубко. Спочатку орендар обіцяв порту 280 мільйонів гривень інвестицій. Наразі компанія ще існує, але фактично роботи не виконує. Трудового коллектива и фирмы был договор коллективный. В колдоговоре было указано о том, что фирма не имеет права сокращать, увольнять людей, обязана им выплачивать заработную плату в тех же рамках, которые платило держпредприятие порт Черноморск. И примерно через полгода директор этой фирмы перестал, руководство фирмы «European Agro» перестало выплачивать заработную плату. З того часу минуло 8 місяців. Портовики звернулися до суду, який зобов'язав компанію виплатити їм заборгованість. Але цього так і не сталося. Хтось іще якусь собі роботу, хтось, у кого-то муж, у кого-то сім'я, може бути мама, папа, допомагають як-то родственники. Так от як-то проживаємо. Є сім'ї, які муж, жена, отець і син працюють на підприємстві «European Agro». Так сложилось поколением. Они со второго терминала перешли в эту фирму. И сегодня целые кланы остаются без зарплат. Підтримати пікетувальників прийшли не тільки співробітники самої фірми, а й просто працівники порту. Я вот пришел, вопреки своему, своей зарплате, за свой счет взял, я пришел, чтобы поддержать этих людей, потому что я знаю точно, что нас, оставшихся работников, ждет точно такая участь. Сама компанія «European Agro Investment Ukraine» себе банкрутом не визнає, але й на контакт з робітниками ніхто з керівництва не виходить. Это люди с стеклянными глазами, которые не видят в нашем лице человека, работника и вообще гражданина Украины. Они видят только то, что падает им на карточку. Но я думаю, что на карточку им не падает, все идет как кэш. Опівдні мітингувальники перейшли до Олександрівського мосту, що на основній дорозі до Чорноморська, та перекрили шлях. І тільки після цього, уперше за 8 місяців, до портовиків вийшов міський голова. Ніхто цього слухати не хоче, тому що ця компанія зайшла отак зробити з вторим терміналом, і всі це проглотили, в тому числі і ви, тому що ви все теж знали. Значить, хочу вас, зі мною говорити, по-другому, не треба так зі мною говорити. Глаза в глаза. Глаза в глаза, так. Ось це нам не треба, у нас це є. Не треба. Ну, не все. Надо, господи. Мне действия надо. Какие-то будут? Значит, повторяю действия. Еще раз. Действия да. Могут быть только одни. Я пытаюсь найти вот этих чудаков, которые подмахнули этот договор. Брызгалов. Сечкин. Брызгалову иди, блядь. Он ничего не решает. Міський голова запропонував допомогу ошуканим працівникам порту, однак не всім, а лише 10 особам. Я можу з десяткою чоловік, які тут остро нуждаються, допомогти да. Матеріально, як на лікування. Других форм у мене немає. Я ж да. Не можу вас обманувати. Пожалуйста, я готовий це зробити. На ваше ім'я писати? Да. От десь 10-12 чек, ну, найбільше. А остальні? Я не можу всім допомогти, ну, милі, ну, у мене такої можливості немає. Ну, давайте тоді нікому не допомагати. Як ми переберемося здесь, як хто буде да. в десятку да. ходити? Працівників порту такий варіант не влаштовує. Кажуть, готові до радикальних заходів. Перекрити київську трасу та влаштувати пікет під Верховною Радою України. Мішель Армант, Анастасія Крічко, 7 канал.